Доброго дня. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» продовжує розповідати про події середи, 30 січня. Студії ведуча Світлана Поробок. Кількість хворих на кір, грип, ГРВІ та інші інфекційні захворювання в області зростає. За добу, повідомляє головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна, в заклад поступило 28 хворих на кір, ГРВІ та інші інфекційні хвороби. За її словами, сьогодні в закладі, розрахованому на 150 пацієнтів, ставлять додаткові ліжка, оскільки хворих є 180. З них 89 хворіють на кір, з яких 38 дітей, 22 на грип, близько 40 на ГРВІ. Крім цього, каже Оксана Піддубна, в лікарні доправлена родина з діагнозом сальмонельоз, а в реанімаційному відділенні перебуває 15-річна дитина, хвора на менінгіт. Харчову токсикоінфекцію лабораторно не підтвердили у 8 дітей, які минулого тижня звернулися за допомогою до лікарів у Нетішині. Про це повідомив начальник головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області Василь Грушко. За його словами, дослідження тривають далі. Клінічно встановлено ентеровірусну інфекцію. Нагадаю, 8 дітей з однієї групи дитсадка звернулися за допомогою до лікарів наприкінці минулого тижня у Нетішині з підозрою на харчову токсикоінфекцію. Зараз вони продовжують навчання в дошкільному закладі. Лабораторія не підтвердила ніякої токсикоінфекції. Клінічно лікарі підтверджують ентеровірусну інфекцію. Це просто, як би сказати, вірусна інфекція, яка вражає шлунково-кишковий тракт, і можуть бути такі наслідки. І слава Богу, що цим закінчилось. Діти всі здорові, діти в садочку. Ті дослідження, які проводилися на предмет якоїсь патогенної мікрофлори, вони негативні. Клінічно встановлено в дітей ентеровірусну інфекцію. Заяву про поранення собаки передали слідчим у Південно-Західний відділок поліції, що в Хмельницькому. Про це повідомляє керівник громадської організації «Зоозахист» Сергій Пальохін. Саме він подав заяву до правоохоронних органів. Вчора, як керівник громадської організації «Зоозахист», після інциденту, який всі чули і читали, бачили по поводу, що в районі Катіона була ножом нанесена удар собаці, мною лично, як головою громадської організації, було подано ввечері заяву до поліції, Південно-Західний відділ поліції міста Хмельницького, про порушення кримінальної і адміністративної справи проти того, що собака виходила за територію без, скажімо так, не відповідала чинному законодавству. І так само та людина, яка нанесла тварині шкоду ножом, було, щоб привлекалася до кримінальної відповідальності, бо це не є нормальні дії людей, що ходити з ножом по вулиці. Будемо зараз чекати, що вияснить слідство. «458 протоколів минулого року склали працівники муніципальної дружини Хмельницького. Про це повідомила директор міського комунального підприємства «Муніципальна дружина» Роман Цимбалюк. За його словами, муніципальна дружина Хмельницького контролює громадський порядок міста та стежить за дотриманням правил і вимог щодо розміщення зовнішньої реклами. Інспектори дружини також стежать за розміщенням тимчасових споруд на землі комунальної власності. Крім цього, працівники комунального підприємства стежать, аби не було стихійної торгівлі. Профілактичні бесіди з приводу правопорушення згідно 160 статті КУпАП, торгівля з рук в встановлених місцях, а також порушення правил благоустрою території міста Хмельницького. Ми маємо право складати протоколи про адміністративне правопорушення, складати акти та приписи. За минулий рік було складено близько 50 протоколів щодо стихійної торгівлі, торгівлі з рук в встановлених місцях. Тобто, щоб ви собі розуміли, це не просто бабця, яка виїжджала з молоком чи з яєчками. А це були такі люди, які називали себе підприємцями і говорили, що вони здійснюють підприємницьку діяльність. Приїжджали сюди вантажними автомобілями, складали від 20 до 40 ящиків овочів та фруктів. Перший виступ в Україні дасть у Хмельницькій обласній філармонії італійський диригент Лоренцо Кастріота. У супроводі академічного симфонічного оркестру звучатимуть твори Модеста Мусоргського, Петра Чайковського та Отторіно Ресніги. Про це розповів художній керівник академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик. За його словами, концертна програма звучатиме у п'ятницю 1 лютого о 18:30. На репетиції побувала моя колега Леся Боровець. Подробиці ви дізнаєтеся від неї в наступних випусках новин.
О 14-й годині в Хмельницькій 29-й школі продовжиться міська спартакіада серед школярів з баскетболу. Головний суддя змагань Сергій Лозінський повідомив, сьогодні гратимуть юнацькі команди, яких у спартакіаді бере участь 10. Відзавтра в баскетболістів перерва в змаганнях до 4 лютого. Фінали планують провести 7 та 8 лютого. Нагадаю, спартакіада з баскетболу серед дівчат – Хмельницького, в якій брали участь 6 команд, завершилася. За словами головного судді, до трійки призерів увійшли команди Хмельницької 20-ї школи, 2-го НВК та 29-ї школи. У відкритому регіональному турнірі з кульової стрільби пам'яті героїв Крут перемогла команда Хмельницького НВО номер 23, яка набрала 137 залікових очок. На бал менше, повідомляє голова обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький, отримали стрільці Хмельницької 7-ї спеціалізованої ЗОШ. Вони на другому місці. Бронзовими призерами стали учасники села Траулин Шепетівського району. У них 135 очок. Підсумки в особистому заліку – стрільбі з пневматичної гвинтівки з відкритим прицілом у мішені з 5 метрів, сидячи за столом з опорою на ліктів. Цю вправу ви зараз бачите наступні. Серед юнаків призерами стали Костянтин Сліпокуров з Хмельницького 23-го НВК, Олег Кобзар з 25-ї школи та Юрій Чайковський з 7-ї СШО школи. Серед дівчат перемогла Вікторія Душенюк з 25-ї Хмельницької школи. Срібною призеркою стала Анна Макарова з обласної ДЮСШ. На третьому місці Діана Артурчук з Траулина Шепетівського району. Начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес каже, кульова стрільба в Україні набуває великого розвитку. Ми розглядаємо розвиток стрільби з пневматичної гвинтівки у такому виді, як бігучий кабан, стрільба по рухомій мішені. Це є не олімпійський вид, але він сьогодні стрімко розвивається в Україні, і хмельничани, наші земляки сьогодні показують високі спортивні результати, як на всеукраїнській, так і на міжнародній арені. У стрільбі з пневматичної гвинтівки з оптичним прицілом по рухомій мішені, яку ви зараз бачите, і до виконання якої допускалися лише учасники, які мають другий спортивний розряд, переможцями стали Маргарита Тарканів з обласної школи «Колос», на другому місці Крістіна Гілевич, на третьому – Софія Бондар, ця спортсменка з обласної ДЮСШ. Серед юнаків переміг Давид Красота з обласної ДЮСШ. Срібло дісталося Юрію Бабійчуку зі школи «Колос», бронза – Валентину Солдатову з обласної ДЮСШ. Голова обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький каже, для спортсменів, які виконували вправу ГП-11А, обласні змагали мали більш тренувальний характер. Семеро з них в 2019-му увійшли до збірних команд України. До складу збірної на 19-й рік включено семеро наших, так би мовити, земляків. Перший – це Кізима Ігор, спортсмен зі Львова, але він переїжджає в Хмельницький, хоче виступати за нашу область. Баблюк – це вже наш хмельничанин, який починав тут в нашому тирі з нуля. Гілевич Крістіна – наша учениця. Тарканій Маргарита, Бондар Софія, Савєлєва Анастасія – це вже Кам'янця-Подільська, майстер спорту міжнародного класу. Давид Красота – також наш учень. Наш випуск завершено. До зустрічі!